Вечір вівторка, вулиця Стрийська. Тисячі родичів і небайдужих зустрічають героїв. Воїни-десантники півроку виконували завдання в зоні проведення антитерористичної операції. І от нині нарешті повернулися додому в межах ротації. Автобуси з бійцями зустрічали урочисто – оплесками та вигуками герої. Боєць 80-ї аеромобільної бригади Тарас розповідає, що найстрашніше було в перші тижні. Тепер згадувати про ті події важко і хотілося б просто пожити під мирним небом. Та одну історію хлопець пригадує з посмішкою. На Новий рік я знав, що мені якийсь буде особливий подарунок. Командир каже, от ти там прийди, там треба щось в штабі допомогти. От. І для мене було великим сюрпризом, коли приїхали волонтери і з вертепом. І одною з волонтерів була моя мама. Радіють зустрічі друзі ще одного бійця. Розповідають, що товариш уже вдруге повертається з передової. Цього разу чекати довелося півроку. Хлопець пропустив новорічні свята, але друзі обіцяють їх надолужити. Ми з ним надолужимо ті свята, що були. Тільки свята, ще моє весілля. Так, він пропустив два весілля друзів, але ми з ним все то надолужимо, все буде добре. Пан Андрій пригадує, важко було прощатися з рідними, тому так і не наважився розповісти, що насправді їде на війну. Коли була потреба їхати на схід, рідним я сказав, що я залишаюся в Яворові, просто на охороні секретних об'єктів. У зв'язку з цим я не можу приїжджати додому і бачитися своїми рідними. Військове командування зазначило, що бійці впорались з поставленими завданнями і заслужили на відпочинок. Я їм бажав і бажаю. Перше – це життя, здоров'я, удачі і залишатися людиною, воїнам-десантникам. Є серед 80-ї поранені, є, на жаль, і загиблий військовий, але в більшості наші герої повернулися. Це є гордість Львівщини. Відпочиватимуть бійці два тижні, а потім уже втретє поїдуть на фронт.